Інформація про мінування дитячого садочку номер 115, що на Нікольській, надходить втретє, каже Ірина Сопільняк, виконуюча обов'язки завідуючої. Евакуація дітей та працівників закладу розпочалась о 9:15. Працівник служби МЧС сказав, що треба евакуювати людей, дітей, працівників. 83 дитини евакуйовано, 12 вихователів. Зараз вони знаходяться у гімназії номер 1, там у парку гуляють. Потім приїхала служба вибухової техніки, вони перевірили повністю територію, обійшли дитячий садок і перший, і другий поверх. І була поліція. Також керівництво садочка сповістили батьків. Деяких дітей почали забирати, попри те, що вибухівку на територію садочку не виявили. У дитячому садочку номер 20, що на Корабелів, інформацію про мінування надало управління освіти о 9:15. Евакуювали 111 дітей та 23 дорослих. За 10 хвилин евакуювали дітей у актовий зал загальносередньої школи номер 34. Батьків не попереджували, тому що відразу ж прибули на місце подій кінолог, прибув до нас наряд поліції, пожежники прибули, але нічого не виявлено, тому ми отримали дозвіл на повернення дітей на 11:30 до дошкільного навчального закладу. Об 11:35 дітей повернули в садочок. З дошкільного навчального закладу номер 77 евакуювали 120 дітей та 19 дорослих. О 9 годині 20 хвилин на наш стаціонарний телефон поступило повідомлення від управління освіти про те, що сьогодні вибірково заміновані дитячі садки, наш садочок в тому числі. Одразу після цього пройшло хвилинки три, в нас вже була служба поліції, вони також були весь час з нами. Але по наказу до 12-ї години в садочок нікого ми не повертали, до, знову ж таки, повторного наказу управління освіти, що можна повертати як персонал, так і дітей. Батьки забирали дітей. Об 11:55 зі 120 евакуйованих в садочок зі школи номер 4 повернулось 40 дітей. Станом на 13-ту годину перевірки тривають. Катерина Балеєва, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.